сьогодні вночі відбувся випадок з затриманням правопорушника, під час якого було застосовано вогнепальну зброю, табельну вогнепальну зброю. Зокрема, о 23-й годині, 15 хвилин, на службовий планшет екіпажу, який патрулював у даному квадраті, прийшов виклик. Зокрема, там відбувся конфлікт, бійка між представниками двох різних груп молодих людей. Коли патрульні поліцейські під'їхали на місце події, їм на зустріч виїхав автомобіль Mercedes-Benz, водій якого вийшов, зупинився і повідомив, що відносно нього були насильницькі дії. Зокрема, він є потерпілим в цій стороні. Після чого підтягнулися ще декілька молодих осіб, як з однієї сторони, так і з іншої сторони. І знову ж таки конфлікт почав загострюватись. Надалі працівниками патрульної поліції була отримана інформація, що у водія транспортного засобу, який під'їхав спочатку, зокрема Mercedes-Benz, в салоні знаходилась вогнепальна зброя. Це було засвідчено, пояснення відібрані були в тих свідків, які підтвердили даний факт. Після чого патрульними поліцейськими було прийнято рішення провести поверхневий огляд транспортного засобу, зокрема ліхтариком через бокове скло автомобіля було просвічено. І дійсно був факт підтвердження наявної зброї. Патрульні поліцейські, ссилаючись на закон України про Нацполіцію, попросили всіх присутніх обмежити місце перебування, тому що була підозра, що це вогнепальна зброя і викликана підмога. Надалі один з представників компанії, зокрема знайомий даного водія, який спочатку під'їхав, вліз в транспортний засіб, забрав якусь річ. В даний момент працівників поліції виникла підозра, що він забрав саме вогнепальну зброю і почав втікати в напрямку зеленої зони. Зеленої зони – це був нічний час, там не було видно, що відбувалося. Була підозра, що він забрав вогнепальну зброю і намагається покинути місце події. Після чого представником патрульної поліції було винесено усне попередження про використання вогнепальної зброї. Були здійснені попереджувальні постріли в повітря. Правопорушник не реагував, продовжував тікати. Через деякий час його було затримано, зупинено. По ходу встановлено, що дана особа знаходилася в стані наркотичного сп'яніння. Його наздоганяли десь приблизно на протязі 2 хвилин в нічний час по зеленій зоні. Тобто всі ми розуміємо, що за 2 хвилини можна було фізично зробити. Тим більше це був приватний сектор, там були територія людей, приватні садиби. Він міг, допускаю, що міг десь закинути в ту чи іншу сторону, але на даний момент ми поки що її не знайшли.